Ті, хто отримував паспорти окупанта, жертви, а ті, хто примушував їх отримувати, будуть відповідати. Про це в інтерв'ю виданню «Дзеркало тижня» розповів заступник генерального прокурора Гюндуз Мамедов. За його словами, масову видачу російських паспортів на окупованих територіях Україна вважає насильною, а ці так звані документи не визнає ніхто, крім самої Росії. Ба більше, насильницька паспортизація є воєнним злочином і порушенням прав людини. Мамедов додав, що окупаційна влада та країна-окупант нестиме за це відповідальність, а всю інформацію щодо примусової паспортизації в Криму вже подали в Офіс прокурора Міжнародного кримінального суду. Оскільки відмова від паспорта призводить до певних наслідків, притягнення до відповідальності за порушення міграційних норм Російської Федерації, примусової депортації, неможливості працевлаштування, відсутності доступу до соціальних і медичних послуг – це все свідчить про витіснення громадян України з території півострова, штучну заміну демографічної ситуації та заселення Криму громадянами Російської Федерації, що є елементами воєнного злочину.